Внаслідок атаки ворожого дрону у Сумському районі загорівся цивільний вантажний автомобіль. Подія трапилась в одному із прикордонних населених пунктів. Водій авто загинув. Рятувальники ДСНС ліквідували пожежу. Мама загиблого героя Максима Міхліна говорить, встановили меморіальну дошку, щоб зберегти пам'ять про єдиного сина, який з дитинства прагнув захищати інших. Коли маленьким був, він пожежником хотів стати. Десь йому, як виповнилось років 14, то все, це вже була армія. Я була не в захваті від його бажання, я завжди питалась його якось переубедити, але він все одно він до цього йшов, і як тільки йому виповнилось 18 років, він пішов, подав документи на контракт і прийшов, мене вже поставив перед фактом, що я вже військовий. Через рік служби юнак вступив до Харківської національної академії Національної гвардії України, яку закінчив у званні лейтенанта. На мітингу реквіємі багато спогадів про Максима як друга дитинства, про Максима студента і військового побратима з позивним Асмонд. Завжди хотів показати, хто тут хазяїн в Україні, а хазяїн в Україні – це український народ. Знаю його з 16-го року, потім пішли ми навчатися в академію Національної гвардії України. На повищення, захотіли стати офіцерами. Але головною мрією Максима була саме служба в Азові, говорить мама захисника. Він вважав, що це саме та армія, яка повинна бути в Україні. Йому було вже 25 років, а хлопці приходили там по 18 років. І він прийшов в КМБ, отримав шеврон, це те, що надає вже право служити в Азові. Коли почалось повномасштабне російське вторгнення, Максим з побратимами захищав Маріуполь. Оборона міста-героя тривала загалом 86 днів, 82 з яких у повному оточенні. Батько Максима Михайло з першого дня повномасштабної війни був у Сумській теробороні, а мама чекала звісток, і особливо від сина. Він останній раз написав мені 24 березня написав, що він іде на завдання і що зв'язку не буде. І коли зможе, він мені зможе. Коли вже почали виходити з Азовсталі, ми чекали, дуже довго чекали, дивилися новини. Вже потім батьки дізнались, Максим загинув ще 15 квітня 2022-го у вуличних боях за Маріуполь. Кожне слово з цієї трагічної розповіді дається мамі з великим болем. Не було свідків, що він загинув. Просто він не повернувся з завдання, і у нас якби була надія, що він у полоні. Ми 8 місяців його намагались знайти, не втрачали надію його знайти живим. В ноябрі позапрошлого року ми знайшли його в Дніпрі вже похованим, як невідомо. Виявилося, що вони повернули його по обміну тілам. Торік, 12 січня 2023 року, героя перепоховали на Алеї Слави центрального кладовища міста Суми. А від сьогодні ця меморіальна дошка нагадуватиме наступним поколінням студентів про те, що юнак із наймарнішої професії – пекти хліб, не вагаючись, віддав своє життя за Україну, говорять викладачі. Але всі його думки були завжди тільки про армію. І якщо ми його питали про технологію хліба, це було складніше, а про танки, про зброю він би розказував нам, не зупиняючись. 21 загиблий. У Сумському фаховому коледжі створили пантеон героїв випускників, які віддали життя за Україною. З пошаною до їх подвигу, говорить керівник навчального закладу. Той патріотизм, той дух наших випускників, які, на жаль, загинули і які зараз захищають нашу державу і зброю, це виховання, це порядність, це людяність, яка повинна бути у нашої молоді, яка зараз навчається, наші майбутні захисники і те покоління, яке буде відновлювати нашу державу після перемоги. Указом президента України Максим Міхлін нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Йому назавжди залишилось 27. Новини СТС. Служити, рятувати, захищати.
У житті кожного офіцера є визначні моменти проходження служби. Один з таких – перше офіцерське звання. 68 випускників Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ отримали дипломи про вищу освіту і погони лейтенантів поліції. Це високе військове звання – лейтенант, яке зобов'язує вас завжди думати, перш за все, за честь і гідність офіцерську, за те, що ви сьогодні непростий час для країни виконуєте наші основні завдання сил безпеки і оборони – це захист нашої країни. Я впевнений, що кожен з вас їх виконає достойно. Ще вчора курсанти, а нині офіцери. Головне побажання від старших колег – гідно застосувати знання у повсякденній практичній діяльності. Це особливо важливо під час війни в умовах дії спеціального правового режиму воєнного стану. Кожен з вас складно і довго йшов до цього шляху і буде і надалі притримуватись тих канонів і прав людей, які вас прививали в цьому навчальному закладі. Тому ми з радістю чекаємо вас вже буквально з понеділка. Не забувайте девіз навчального закладу «Знання, закон, честь». Мені б, звісно, зрозуміло, що хотілося б, щоб ви всі стали генералами, всі були керівниками, а так воно і буде. Я хотів би, щоб ви служили так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. На урочистому врученні хвилина мовчання в пам'ять про усіх полеглих захисників України та поліцейських, які віддали свої життя у російській війні. Під оплески батьків, рідних та близьких молоді офіцери поліції пройшли почесним маршем, а далі попрощались з прапором навчального закладу. Новини СТС. Піти за словом і зі словом. В обласній універсальній науковій бібліотеці відбулася зустріч із сумським поетом, перекладачем, журналістом Олександром Вертілем. Серед гостей – читачі, колеги, студенти Сумського державного університету та фахового коледжу мистецтва та культури імені Бортнянського. Це своєрідний, образно кажучи, звіт. Маленький, проміжний звіт. Мені нещодавно був ювілей, мені соромитися немає, сенсу віку 65 років, але це було в листопаді, наприкінці минулого року. Ну, так склалися обставини, ви ж знаєте, що. От і ми переносили, відтерміновували кілька разів зустріч, але сьогодні, слава Богу, відбулося. До ювілею заслуженого журналіста України спеціалісти Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки створили біобібліографічний показчик. Олександр Вертіль до 65-річчя від дня народження. Творчість нашого автора виявилася настільки масштабною, різноплановою, що не те, що в один показчик це не влізло, а навіть дослідження розтягнулося на 2 роки. І ось нарешті з гордістю ми показуємо те, що ми готові подарувати доброму приятелю Сумської ОУНБ на день народження двотомник. Серед дослідників творчості сумського поета – провідний бібліограф Сумської обласної бібліотеки Тетяна Божок. Говорить, знайомий з автором понад 35 років, тому ця праця стала для неї особливою. Туди війшли його поетичні твори, переклади і вагомий дуже такий том, другий, журналістська його діяльність, дуже багато інтерв'ю. І завжди, коли ми до нього зверталися, він відгукувався дуже оперативно, виконував усе, що його просило. Дуже відповідальний, обов'язковий. І взагалі приємно з ним було працювати завжди, не тільки над показчиком. Завжди було приємно працювати і легко. Після презентації показчика гості могли поспілкуватись із автором. І як зазначив сам Олександр Вертіль, поезія, переклад та журналістика гармонійно доповнюють його життя, дозволяють перемикатись та знаходити натхнення. Я в журналістиці 44 роки чистих. В трудовій книжці у мене запис 3 жовтня 80-го року, і по цей день я не звільнявся, я працюю 44 роки, але друкуюся із 73-го року. Я дуже люблю свою роботу. От мене часто питають, чому вам там вдається стільки написати і пісні, і переклади, і поезії, і журналістика. Тому що я все це люблю. А воно мене любить. Коли любов взаємна, тоді завжди все вдається. У творчому доробку автора вже 16 книг. Крім цього, ще 3 у розробці. Також під час зустрічі Олександр Вертіль познайомив гостей із кількома новими поезіями. Надвечірня монотонна мряка,
розмиває у вікні лице так, щоб тільки мужньо не заплакати, а лише подумати про це. Новини СТС.